Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні та світі. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Пане Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, новина, яку обговорюють останнім часом дуже багато і дуже широко, це контрнаступ Збройних сил України. Особливо це стосується Харківської області. Хотілося б від вас почути загальну оцінку, власне, того, що відбувалося. Вітаю. І те, що продовжує відбуватись. І те, що відбувається. Дякую Андрію, вітаю шановних телеглядачів. Дуже приємно знову бути у студії. Дійсно, контрнаступ – це така визначна подія у будь-якій війні. Не тільки у тій, яка відбувається зараз. Ми пам'ятаємо, як на другому тижні вересня всі українці дивилися карту, вивчали географію Харківської області, де Вовчанськ, де Ізюм, де Балаклія. Ну, хтось знав, хтось не знав. Деякі міста і села для нас були новими. Але треба сказати, що дійсно багато з'явилося інтернет-мемів, багато жартів, багато, власне, українські громадяни отримали певного позитиву, якщо можна так сказати, під час війни, тому що раділи, коли український прапор, наприклад, над Балаклією. Так? Також певний символізм був під час візиту Володимира Зеленського до Ізюму. Це такий перший за останні часи візит президента до деокупованого міста, щойно деокупованого. Ну і стосовно оцінки, я думаю, що можна звернутися до тези, яку вчора озвучив Максим Кац, блогер, що Росія зазнала найбільшої поразки військової за всю історію сучасної Росії, тобто за 30 років. Ну, я думаю, що цьому російському блогеру ми можемо повірити. Дійсно, такого блискавичного відступу, жесту доброї волі ще не було. Ну, у нас зараз в Україні йде дискусія, кому з росіян можна вірити, кому ні. З урахуванням широкомасштабної агресії тої війни, яка відбувається у нас просто зараз, і гинуть кожен день фактично від рук росіян-українців. Руслан, я хотів уточнити стосовно того питання, яке ми обговорюємо. А як от контрнаступ впливає на загальний моральний дух саме українців? В цілому позитивно. В цілому позитивно, тому що під наш контроль переходить територія наша, під нашу юрисдикцію повертаються наші громадяни. От вчора була озвучена цифра, 150 тисяч громадян України саме проживають на тій території, яка була деокупована за ці кілька днів. Так, а от реакція західних партнерів, от інших країн, власне, на контрнаступ Збройних сил України, те, про що ми з вами говоримо, власне? Одна з таких яскравих реакцій – це реакція президента Естонії Алара Каріса, який сказав, що Збройні сили України показали, що можуть зробити справжній дух та сміливість. Також схвально дуже значним прогресом назвав контрнаступ Джо Байден, президент Сполучених Штатів. Дуже цікавою є теза міністра закордонних справ Латвії Едгарса Рінкевичса. Він сказав, що цей контрнаступ показав, що зброю, яку надали Україні партнери, вона використовується за призначенням і ефективно. Це дуже важливо, тому що Україна зараз, українська влада заявляє про те, що потрібно більше зброї. Відповідно, Більше саме далекобійної зброї. Далекобійної, тому що потрібно руйнувати логістичні ці схеми. Так? Тому що зараз війна – це не як за часів Наполеона, фронт на фронт. Зараз це, скоріше, по логістичних шляхах, по перевалочних різних базах, по залізничних мостах, по автомобільних б'ють. Тому оці «Хаймарс» і інша зброя, тому, дійсно, військові експерти краще за нас це розкажуть, але дійсно, з політичної точки зору, якщо говорити як політологи, то дійсно, заява міністра закордонних справ Латвії, вона в даному випадку прямо влучно характеризує те, що хотіли почути українці, українська влада,
влада від західних партнерів. А власне є ті, хто промовчав у даній ситуації? Ну, в даній ситуації я не чув, наприклад, щоб Віктор Орбан щось сказав. Ну, це і не так, дивно. Відомий діяч. Тому що Угорщина займає таку позицію. З одного боку, вона підтримує територіальну цілісність України, з іншого боку, вона говорить про те, що вона виступає проти санкцій антиросійських і вона виступає проти передачі Україні зброї. Ну, ми розуміємо, що Угорщина – це суверенна держава, у них така позиція, у їх політичної еліти. Ми повинні з цим рахуватися. А от цікавить, з іншого боку, реакція саме країни-агресора, яка захопила частину української території, як вони відреагували на фактично деокупацію значної частини Харківської області? Ну, як я і казав вже, що навіть росіяни, ну, опозиційно налаштовані, але тим не менш, вони заявляють про те, що це все-таки велика поразка, значна поразка російської армії. Вони цього не чекали, і тому потрібно було придумувати якусь легенду. Ну, якщо з острова Зміїний там був жест доброї волі, то тут перегрупування. Ну, в лапках жест доброї волі, так. Оскільки прийшли на чужу землю, захопили, так. Потім такі жести доброї волі, ну, дякуємо, більше не треба. Ну, ми говоримо це як мем вже, жест доброї волі, тому що ми розуміємо, що це цитата російського командування. Тут не жест доброї волі, тут перегрупування. Перегрупування таке, що вони залишали один населений пункт за іншим. Звичайно, що це є поразка, вони це не визнали, вони заявили про те, що, і, до речі, в них була плутанина там в їх телеграм-каналах, на їх телевізійних каналах була плутанина. То вони казали, що українці, там дуже у них слабка армія і просто росіяни перегрупуються і зараз підуть назад. То вони казали, що українців там восьмеро більше, ніж росіян. Ну, що дуже важко повірити, що українців реально вісім разів більше, як то кажуть. Також були моменти, коли намагалися керівництво російське, воно просто намагалося відсторонитися. Ми пам'ятаємо, що президент Путін відкривав оглядове колесо в Москві саме в день, коли вони найбільше практично втратили, там День Москви вони святкували, вони найбільше втратили в ті дні території, і нібито нічого не відбувається. Російські мілітаристи, такі прибічники війни, прибічники влади, вони багато з них почали критикувати владу. А російські опозиціонери, як я сказав вже на початку, вони схвально поставилися до дій Збройних сил України, підтримали. Ну, хоча значна частина російської опозиції зараз знаходиться фактично за ґратами. Можемо згадати конкретних людей, можемо не згадувати, але... Так, але ми знаємо, що російська опозиція, так, вона майже позбавлена волі. Той блогер, якого я згадував, він перебуває зараз за кордоном, ну і багато хто за кордоном, до речі, вчені, журналісти. Але, ну, якщо взяти в цілому думку російської опозиції, то вони, звичайно, в переважній більшості нас підтримують. На це треба звертати увагу. Дуже цікавою є реакція російських пропагандистів телевізійних. Коли вже деокупація цієї основної частини Харківської області завершувалася, Росія вдалася до тактики ударів по інфраструктурі. Ми пам'ятаємо, що і енергетичну інфраструктуру вони вразили, через що люди там без світла залишилися, метро зупинилося в Харкові. І от щойно вчора ми бачили про те, що по Кривому Рогу там інфраструктура водопостачання. І якщо подивитися це, можна було би сказати, що вони там, що це не цілеспрямовані удари, не цілеспрямовані. Але ми вмикаємо російське телебачення і бачимо, що, наприклад, Кисельов каже, що тепер українцям буде складно, тому що зараз завдаються удари по їх енергетичній інфраструктурі. Він так просто і каже. Тобто він не приховує того, що вони б'ють саме по інфраструктурі, яка не має жодного відношення до воєнної сфери. Також Маргарита Симоньян, відома також російська пропагандистка, говорить про, вона написала такий чи твіт, чи пост у якійсь соціальній мережі, що со світом та сусіді. Тобто також глузувала, дуже цинічна фраза, глузувала з
того, що українці залишилися, але залишилися не тільки житлові будинки, залишилися лікарні, залишилися там якісь реанімаційні, там, де, власне, не можна залишатися без світла. Ну, сподіваємося, що там електрогенератори підключаються. Ну, фактично, це можна кваліфікувати, як це робить прокуратура зазвичай. Тероризм. Це тероризм, це порушення звичаїв та правил війни. Так, тому що це не військова інфраструктура, це удари по цивільній інфраструктурі. Ну, і також треба сказати, що якщо брати території прикордонні з Україною, російські території, то ми знаємо, що там також прилітає, тому, в принципі, є надія на те, що люди, які проживають на тих територіях там Білгородської, Курської області, ті села, які постійно фігурують, що там відбуваються також певні такі моменти, що ці люди якось зможуть донести до своєї влади інформацію, що у них таке відбувається, що вони також страждають, а вони страждають через цю війну, і що дійсно це в будь-якому разі удари по цивільних і руйнування цивільної інфраструктури – це ненормально. Та тема, яка також досить довго мусується у СМІ, це псевдореферендуми, які вони хотіли провести на територіях захоплених, територіях України. Спочатку говорили про весну, потім говорили про осінь. Ми бачимо, що цього не робиться. Яка у них, з вашої точки зору, мотивація? Тобто вони розуміють, що Україну їм не подолати, я так думаю. Ну, для того, щоб проводити референдум, на мій погляд, з точки зору, щоб подивитися з точки зору російських там юристів, політиків, пропагандистів, що потрібно зробити? По-перше, потрібно взяти під контроль хоча б якусь адміністративну одиницю, якусь область. Жодна не взята під контроль. З другого боку, по-друге, потрібно, щоб цей референдум можна було безпечно провести. Коли вони проводили псевдореферендум у Криму, то Крим був весь під контролем їх військ. Анексований. Так, вони провели те, що вони назвали референдумом. Вони заблокували українські військові частини. В якій точці зараз окупованої частини України можна безпечно провести референдум, чим він був ніби свято якесь, свято якогось воз'єднання, приєднання когось кудись, щоб туди не прилетіло? Хто може поручитися, що туди не прилетить? В Херсоні, чи, можливо, в Маріуполі, чи, можливо, десь ще. Це неможливо зробити. І, по-третє, потрібно бути впевненим в тому, що та територія, яку вони анексують за допомогою цих фейкових референдумів, ця територія не повернеться потім під контроль України. Тому що, умовно кажучи, якби вони провели референдум, умовно, в липні в Ізюмі, а у вересні Ізюм реінтегрований, деокупований Україною, то як це буде виглядати, що Україна вже забирає територію у Росії, ну, з точки зору пропаганди? Це неможливо, це виборцю пояснити неможливо. Крим був єдиною територією, от який вони могли таким чином анексувати. І то зараз вже є питання, тому що після успішного контрнаступу говорить Зеленський, говорять інші наші політичні діячі, що вже не влаштовує нікого повернення до 23 лютого. Вже влаштовує лише повернення до 91-го року. Ну, відповідно до заяв наших політичних лідерів. Тому я думаю, що ці референдуми, їх хотіли проводити, там була дата 11 вересня, єдиний день голосування в Росії. Потім хтось заявляв про 4 листопада, День народної єдності. Я думаю, що ці фейкові референдуми взагалі не будуть проведені. Навіть якщо якась територія ще буде під контролем, вона буде уражена, вона буде уражатися постійно українською армією. Тому проводити там якісь такі пропагандистські заходи буде дорожче собі. Боротьба з колаборантами також важлива тема в контексті деокупації українських територій. Що там? От як це має бути проведено? Ну, це краще скажуть юристи, як це проводити по процедурі, тому що є кримінальний кодекс, є кримінально-процесуальний кодекс. У нас в Україні, на жаль, немає ще в суспільній свідомості розуміння, хто такий колаборант. Колаборант – це людина, яка свідомо йде на службу до ворога, причому на службу, як правило, або більш-менш політичну, або силову. І яка це робить при тому, що може цього не робити, наприклад. Найкращий приклад, щоб проілюструвати, це голови цих військово-цивільних так званих адміністрацій, які добровільно погодилися співпрацювати, організовувати
там окупаційний режим, які заявили про проведення референдумів. Вони їх не провели, але вони заявили про те, про референдум. Тобто це посягання на територіальну цілісність України. Коли людина збирає якийсь колаборант, наприклад, він став чиновником в окупаційній адміністрації, він збирає людей, там 100 людей в залі, і каже, ми будемо приєднуватися до Росії. То от ті люди, яких він зібрав, це просто люди, їх, можливо, зігнали, можливо, їх зібрали для того, щоб їм там роздати гуманітарну допомогу. А те, що він проголосив з трибуни, що він буде приєднувати територію якусь до когось, це вже порушення українського законодавства з його боку. Знов таки, іноді, на жаль, у нас люди, ну, можливо, вони стресовані чимось, можливо, вони просто, ну, такий характер, вони дуже часто хочуть звинувачувати всіх, хто жив в окупації, що, в тому, що вони колаборанти. Навіть якщо вони там просто займалися там виробництвом продовольства чи якоюсь такою побутовою роботою, тому що... Ну, тут таке спірне питання, оскільки є варіант також фінансування тероризму, оскільки продаж, економічна діяльність – це також допомога. Так, але треба сказати про те, що деякі люди не мали можливості виїхати. Деякі люди через низку причин, вони залишалися в окупації. І крім того, ми розуміємо, що далеко не кожен, менша частина людей, дуже невелика частина людей свідомо йшла на співпрацю. Ми навіть пам'ятаємо, що пропагандистські відео, щоб знімати з роздачі гуманітарки, росіянам доводилося там завозити когось з Ростова, масовку якусь, тому що місцеві жителі навіть дуже часто гуманітарку не хотіли брати від росіян. Тому тут потрібно розуміти, що це все наші громадяни і що тут має бути слідство, має бути суд. А от такий хейт стосовно людей, які живуть в окупації, чи хейт стосовно людей, які, в принципі, мають там якісь проблеми, можливо, вони були вимушені прийняти якісь російські документи через те, що їм їсти не давали в іншому разі, чи вони хотіли виїхати з цієї території і вони могли тільки російські там отримати для того, щоб виїхати на територію Росії, а потім вільної України, да, через Європу. Тут треба розуміти, що перш за все закон і перш за все права людини. Угу. Руслане, пропоную поговорити на трохи інші теми, але тим не менше дуже важливі. От, скажімо, також зараз у світі широко обговорюють ескалацію вірмено-азербайджанського конфлікту. От що там за ситуація відбувається і як вона може відобразитись на тих подіях, які зараз відбуваються в Україні? Там ескалація відбувається регулярно. У 2020 році ми стали свідками такої невеликої війни, але переможної для Азербайджану, коли непідконтрольну свою територію, свою так звану ДНР, яка називається Нагірний Карабах, він зменшив у кілька разів непідконтрольну територію. Але невеличкий анклав все-таки залишився, який знаходиться під контролем російських миротворців. І якщо зараз відбудеться подібний сценарій, то російські, ну, так звані миротворці, насправді ми розуміємо, що це окупація фактично, якщо російський контингент в основному вже відправлений сюди, так, то є шанси у Азербайджану, особливо за підтримки Туреччини, просто повернути під контроль цю територію. Ми бачили вже, що Вірменія звернулася до ОДКБ і практично отримала відмову. Тому що одна справа — Казахстан, коли він звертався для того, щоб навести лад, ну, як Токаєв вважав, да, навести порядок в своїй країні, але при цьому цей контингент ОДКБ безпосередньо не розганяв там демонстрантів, він просто там був на певних позиціях, а розганяли поліцейські. А тут хочуть, щоб ОДКБ втрутилося у війну, між, ну, потенційну війну між Арменією та Азербайджаном. Я думаю, що ні Росія, ні Казахстан, ні інші члени ОДКБ, Білорусь, наприклад, не хочуть відправляти своїх громадян на цю війну. Тому я думаю, що для Вірменії ситуація зараз дуже невигідна. А от стосовно того, чи зможе це відволікти увагу від України, я думаю, практично ні. Тому що, по-перше, Заходу більше цікава Україна, ніж Вірменія чи Азербайджан. Азербайджан взагалі цікавий лише Туреччині, фактично, цей конфлікт. І я думаю, що в будь-якому випадку, як би там не було, але такої інтенсивності конфлікт просто не може бути в Карабаху, як в Україні. Тому я думаю, що якщо це і відверне увагу, то лише епізодично і на кілька днів. А доля Вірменії у цій ситуації, якою ви її бачите?
Ну, до речі, там протести вже відбуваються проти Пашиняна і проти депутатів парламенту. Не там, перший раз? Не перший раз. У нього, ну і сам він прийшов до влади в результаті протестів, власне, в 2018 році. Нестабільна там дещо в них система політична і багато криз, конфліктів. Я думаю, що все-таки територіальна цілісність самої Вірменії, вона збережеться. Ми не забуваємо, що та територія на території Азербайджану, Карабах, який контролюється, ну, вірменами, росіянами в тій чи іншій пропорції. Ця територія не визнана навіть Вірменією, якоюсь незалежною державою. Тому юридично Вірменія і жодних не матиме повноважень якось оспорювати цю територіальну цілісність. А Туреччина вже заявила, що мир на цьому кордоні буде лише після відновлення, ну, за умови відновлення територіальної цілісності Азербайджану. Тобто, коли Степанакерт або Ханкенді буде передане під контроль Азербайджану. Я думаю, що як би ми не ставилися до цього, то я думаю, що все-таки це відбудеться. Степанакерт, уточнимо в лапках, це столиця невизнаної Нагорно-Карабахської республіки. Да. Руслане, трохи до іншої теми, яка більше стосується України. У вересні багато про це говорять. МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. От чи знизить присутність міжнародних спостерігачів ризики, можливо, не хочеться в це вірити, от, але тим не менше ми бачимо дії росіян в Україні, ризики атомної, ну, не хочеться говорити катастрофи, але іншого слова інциденту. Часто... Ну, принаймні, інциденту. От так важко підібрати. На жаль, я думаю, що присутність їх там мало від чого може вберегти нас, тому що вберегти нас від ядерної такої аварії може лише повна деокупація Запорізької атомної станції і виведення звідти військ. Тому що поки там присутні війська, російські, поки там присутня техніка, поки ця електростанція знаходиться фактично на лінії зіткнення, тому що протилежний берег, це місто Нікополь, він контролюється українськими збройними силами, то відповідно, поки ця станція перебуває в такому положенні, це небезпека потенційна для всієї Східної Європи, заважу, в тому числі і для Росії. І, можливо, це єдиний аргумент, який може нас заспокоїти, що якщо там щось станеться, не дай Боже, то це буде катастрофа і для Росії, і для Білорусі також. Ми пам'ятаємо, що Чорнобильська катастрофа, вона накрила взагалі всю Європу. І в першу чергу Білорусь, більше, ніж Україну. Тому тут потрібно сказати, що я думаю, що все-таки буде певний здоровий глузд. І ми знаємо, що там експерти МАГАТЕ, вони виявили порушення, але, здається, не катастрофічні. Вони заявили про серйозні порушення, опублікували певний звіт. Можливо, щось, звичайно, вони там не публікують, щось для службового користування. Але те, що ми побачили, ми бачимо, що серйозні порушення за всіма критеріями там присутні. Ну, будемо сподіватися, що все-таки Запорізька атомна станція, вона повернеться під контроль України найближчим часом. Так, самим експертам МАГАТЕ, поки Запорізька АЕС перебуває також в окупації, щось загрожує з вашої точки зору? Я думаю, ні. Прикладом може бути те, що експерти ОБСЄ перебували протягом кілька років, вони перебували на територію невизнаних ДНР, ЛНР, окупованих територій України, невизнаних утворень. І там їм нічого не загрожувало, тому що, ну, експерти міжнародної організації, це експерти міжнародної організації, у них зовсім інший статус, тому я думаю, що, ну, і крім того, тим самим росіянам вигідно, щоб продемонструвати своє таке лояльне ставлення. Тому якщо ОБСЄ перебували, стільки років була місія і в Донецьку, і в інших містах, то я думаю, що і експерти МАГАТЕ в Енергодарі будуть себе почуватися в безпеці, ну, якщо винести за дужки можливість взагалі якогось там вибуху, витоку і так далі. Також багато обговорювали заяву Amnesty International стосовно України, таку можна і назвати антиукраїнською. Ну, по факту вона такою є. От для наших глядачів просто, що це за заява, чому вона стала можлива, чому такі висновки? Це була заява про те, що що Збройні Сили України розміщують, ну, згідно з даними Amnesty International, вони розміщують техніку в житлових зонах, безпосередньо там, де живуть люди. І, звичайно, це багато кого обурило, багато кого з українців, з західних партнерів також.
Але тут треба сказати один момент. Amnesty International – це не політична організація. Це організація, яка просто фіксує порушення прав людини. От вони побачили, зафіксували, побачили, зафіксували. Якщо подивитися, що вони фіксували протягом всієї цієї війни, то вони говорили і про атаку Росії на Маріупольський театр. Вони дуже багато, здається, 8 разів, якщо не помиляюся, протягом цієї війни, вони прямо фіксували злочини Росії. Крім того, Amnesty International – це організація, яка фіксує в тому числі злочини проти ув'язнених, проти тих, хто ув'язнений за політичними мотивами, того самого Навального, тих самих інших російських опозиціонерів, опозиціонерів в інших країнах світу, тієї самої бірманської опозиціонерки Аун Сан Су Джі. І якщо подивитися в цілому на цю організацію, ми розуміємо, що з точки зору українців нам може бути неприємні якісь висновки. Але з точки зору взагалі світової ролі цієї організації, я вважаю, той хейт, який був, а дуже була брудна кампанія в соціальних мережах стосовно цієї заяви, я думаю, що потрібно якось нам стримувати емоції і просто культурно цій організації довести свою позицію, якщо вона відрізняється від позиції Amnesty International. Це демократичний дискурс, це нормально. На сам кінець нашої розмови, буквально 2-3 хвилини у нас лишається. Починали з контрнаступу ми закінчимо. Власне, от перемога Збройних сил України, тобто деокупація українських територій, ті, які за Конституцією відносяться до України саме. Чи цей контрнаступ робить переговорний процес неможливим? І тут навіть питання от з точки зору України, чи потрібен він зараз, саме переговорний процес і про що домовлятись? Я думаю, переговорний процес потрібен в будь-якому разі. Навіть якщо наші керівники вважають, що можна військовим шляхом звільнити всю територію України, то все одно потрібно повертати полонених, потрібно домовлятися про ту саму Запорізьку атомну електростанцію, про щодо інших питань. Зерновий коридор ми ж організували за допомогою посередництва ООН і Туреччини. Переговори в будь-якому випадку необхідні. Ми це говорили в минулих ефірах, я цю тезу повторюю. Ще хотів сказати, що навіть якщо беремо оптимістичний сценарій для нашого керівництва і для України, що от така ситуація, як в Харкові, вона повторюється в інших регіонах, все, деокуповується повністю територія України станом на 91 рік. От все, деокупував. Все одно для того, щоб заключити мир, і щоб відновити там, дипломатичні відносини, щоб якось зафіксувати ці досягнення військові, потрібні переговори і потрібні якісь домовленості. Тому в будь-якому випадку, навіть в самому оптимістичному, переговори все одно будуть. Ну, якщо виключити, звичайно, фантастичний сценарій, що українська армія там бере Москву, ми не будемо займатися таким фантазуванням. А хотілося б. Можливо, але ми говоримо про реальну політику. Тому, звичайно, потрібні переговори, тим паче, що ми бачимо, що і західні партнери наголошують на тому, що переговори необхідні. І мені здається, що чим далі буде затягуватися ця війна, тим і російська сторона зрозуміє, що потрібні переговори. Ну, а там подивимося, можливо, в Росії буде вже інша влада, інший президент, якась опозиція прийде до влади колись. І тоді відносини будуть зовсім в іншому вимірі з Росією відбуватися. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був політичний експерт Руслан Ключник. На все добре.